Загиблі захисники. Герої, що поклали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Кожен з них був чийсь тато, чоловік чи син. Рідними, коханими, друзями. За кожним іменем жива історія, нездійснені мрії, плани. Про життєвий шлях та службу тих, хто віддав усе заради України та її свободи, ми почуємо у спогадах рідних та близьких, які розкажуть про справжні душі цих героїчних людей. Він був добряк і схожий на промінь сонця. Так згадують рідні про Олексія Стасюка із села Яполодь на Костопільщині. Майбутній захисник України народився 25 березня 1995 року. З дитинства хлопець за татовим прикладом був працьовитим, тож і після закінчення Яполоцького ліцею почав заробляти. Хотів у майбутньому розпочати власну справу – допомагати мамі. Та 24 лютого ворог розпочав повномасштабне вторгнення. І Олексій, заспокоївши рідних, що все буде добре, став на захист України. Дитинстві, який він був, теж, друзів мав багато, теж і дітки прибігали сюди до нас, гратилися, і такі товариські, з усіма наладжував, як кажуть, контакти, з усіма дружив, з усіма спілкувався, і такий трошки бешкетник був, і такий, більшість світу такий добряк. Шкодував усіх, любив з маличку такі до техніки, щось там собі кліпав, щось робив, але таке любив більш техніку. Футбол любив займатися, як в селі, в школі, що там, до трудового більш так схилявся, щось там вони строїли якесь колесо часу з класом, то все він такий, до такого більш, до праці, до такої трудової був схильний. Так само любив і побігати з дітками, любив. Такий зразу, такий був стіснітельний трохи. Після школи він навчатися сказав, я не піду, бо не хочу навчатися йти, я хочу так заробляти гроші. Спочатку він разом з татом став робити на камені, як нас кажуть, полірувати пам'ятники. Потім поїхав на заробітки. Потім знов вернувся заробіток, знов пішов на пам'ятники. Так і робив, поки вже не забрали на війну. Строкової служби він не проходив по здоров'ю. Він трошки хворів серцем. То на строкову службу він не проходив строкової служби. Я так думаю, головне допомагати мамі. Такий домашній в нас був такий. Я знаю, цього хотів, щоб було в його, щоб такі, бо нас тато залишив, то він старався, щоб все було так. То те хотів, багато було мрій, які так і не здійснилися. Він був таким добряком, просто добрий, такий відзивчивий, такий, він зразу думав так, що, каже, зароблю гроші, як він розповідав, хочу щось почати, якусь справу собі. Але так і не вийшло. Авторитетом, може, був і тато, бо тато теж такий до техніки, і
То, напевно, був тато. Маму, я так сказав, маму оберегав від усього. Щоб мама не плакала, щоб мама не переживала. Є менша сестричка Марійка, з якою вони росли разом. Разом билися, разом сварилися і мирилися. На даний час він є хресним старшої дівчинки нашої Даринки, яка теж його дуже любить і дуже сумує. Всякого було, як і діти, і розлади, але ж і до школи разом ходили, бо в нас далеко йти до школи, і на ровері, як була маленька, на велосипеді, вірніше, возив її до школи і захищав, хто її вже обіжав. Було всяке. Було. Чуть не спалили сарая. Було таке. Наклали вогонь. Хотіли, я знаю, що там, чи погріться, чи що. Пожарить сало, казали. Але ж завчасно помітили, завчасно його потушили. Був на роботі. Потім, як вже таке сталося, пішов у територіальну оборону. Тут у нас на місцевості і 6 березня вже пішов на військкомат, вже його забрали на війну. Сказав: мамо, як треба. Каже, всі хлопці йдуть, і я осторонь також не буду. Пішов. Був на полігоні, проходили навчання, потім їх перевезли в інше місце з цього, і стуль уже перевезли на Донеччину. І там він був на Донеччині. Потім приходив, відпускали додому, але й вдома ми його рідко бачили, як приходив в відпуск, бо казав, хочу мама всіх обійти, всіх побачити, всіх друзів. І каже, і повертатися до своїх хлопців. Бо то, каже, одна сім'я. Всі, каже, такі рідні. Стоїмо один за одним. І всьому допомагаємо один одному. Більше такого, все, коли не дзвонили, то казав, мама, все добре. Не переживай, не плач. Оберігав від усього. А що таке, то мама взнавала, може, і у других людей, бо хлопці є, із сусідніх сіл там разом служили і служать зараз на даний час. То взнавала, може, і від їх, може, і так, а вдома він нічого нікому не розповідав. Все добре, все добре, все добре. Він за півтора року раз був вдома. Це було зимою, у грудні місяці. Він намагався. Ми вдома, я так мало його й бачили, бо він казав, каже, тільки бачили вранці. Він казав, мені хочеться всіх обійти, мені хочеться всіх побачити, мені хочеться поспілкуватися зі своїми друзями. А так, я ж кажу, за воєнні дії мало. Мені не розказував. Може, хлопцям своїм, то товаришам розказував, а мені нічого. Казав, мамо, нащо воно? А так все одно, я казала, мама все одно ж знає, не от тебе, не хоче ти казати, то мама все одно от других знає. А буде все казав, мамо, як ти знаєш, а як ти знаєш? Кажу, знаю, синок. Хоча ти мені не розказуєш, але, кажу, мама знає все. І мав він приїхати додому перед тим, як загинув. Казав, мам, я скоро приїду, ми наговоримося.
так не наговорилися. Я тобі, каже, розкажу, що. О. А так, каже, щоб ти не переживала, я тобі казати нічого не буду. Ця розмова була перед тим, як він мав загинути. Я була на полі, позвонила, він каже, мама, я прийшов. Ну, я так казала, каже, я так не можу казати, ну, на роботі, каже, я прийшов з роботи. О, що ти там? Кажу, я на полі. Так він порозмовляли ми з ним. Мама, його багато не треба всього, мама, хто тобі поможе? Кажу, а ти, синок, прийдеш, де й поможеш мамі. Ну, я скоро, мама, прийду, тоді поговоримо, розповім, що трошки. О, а зараз, каже, я не можу. Да й така розмова, мама, все добре, не переживай. Да й так, ми не порозмовляли і нічого мамі не сказав. Тої ночі щось, він загинув 4 часа чи 2 часа. Сну не було, якось так, тривожно. Да тривожно. Але позвонили до дочки, сказали дочці. Вже діти сказали мені, що нема нашого Альоші. Його друзі в кожному селі. На його похорон приїжджали дівчатка і хлопчик, де були на заробітках всі, поз'їжджалися, позлеталися. Тому що він такий був компанійський. Завжди, як іде, то завжди таки до хлопців, і всі до його дзвонили, і всі до його, збирав, я так скажу, душа компанії. О, бо був веселий, да веселий, і любив пошутити. Я думаю, якби такий був поганий, я ж кажу, з усіх куточків, де були дівчатка, знайомі, хлопчики, всі поприїжджали, щоб провести його в останню дорогу. Я мам казав, я як повернуся, в його була дівчинка, я буду жениться. Щось хочу собі. Ремонти якісь, такі плани в його були. Але нічого не судилося. З дитинства у нас різниця трошечки 7 років є. Для мене він хоч і двоєрідний брат, але я відчувала його підтримку і все як рідного брата. З класу 8-го, напевно, я ходила в клас 8-го, він завжди мене забирав з собою на вечірки гуляти, бо ми були в одній компанії. Я йому могла просто довіритись все. Я не переживала ні за що. Я була впевнена, що зі мною, коли є він поруч, буде все добре. З ним можна було настільки легко поговорити на всі теми, що буває з дівчатами, з подружками, так не поспілкуєшся, як можна було поспілкуватися з ним. Він вмів просто вислухати, підтримати, дати якусь пораду. Ніколи не любив, щоб плакали. Він завжди всі проблеми переводив у жарти. Завжди в нього було все на жарти переведено. Завжди, коли я була менша, він любив пожартувати наді мною. Хоча я дуже сердилась, бувало, і брові йому пощипаю зі злості, поки він спить. Але він не обіжався на мене. Я також не обіжалась на нього. Він просто був такою людиною, як промінчик сонечка. В нього настільки багато знайомих, друзів. Він
ніколи ні з ким не вступав в конфлікти. Завжди всім простягав руку допомоги, в нього не було слова «ні». Якщо треба допомогти, значить треба. Може він чи не може, є в нього час чи немає, але він завжди спішив на допомогу. Він планував, коли повернеться з війни додому, він хотів собі купити автомобіль, бус, займатися установкою пам'ятників, ну, такий невеличкий бізнес хотів собі відкрити. Додому мав прийти, хотів зробити ремонт. Він дуже турбувався за свою маму, каже, я зроблю їй в кухні ремонт, щоб вона не мерзла зимою. Хотів одружуватись, казав, вже давно пора. Коли приходив у відпустку, то він дуже довго спілкувався з одною дівчинкою, радився, питав, чи варто зараз починати з нею зустрічатись, чи не варто. Каже, як-не-як, війна. Ну, я, звісно, казала йому, що не переживай, все буде добре, вернешся додому, починай, спілкуйся. Тобі треба людина, яка тебе буде чекати. Він почав з нею зустрічатись. Він любив таких, ну, скажімо так, простих дівчат, яких щоб не задиралися, не були високої думки про себе. Простота – це ж для нього було головне в людях. Він сам такий також був простий. Йому багато людей могли довірити свої секрети, розказати, пожуритись. Він знав багато всього. Коли почалась війна, він зателефонував перший. Це було, ну, вже ранок, не знаю, напевно, 7 чи 8 ранку. То він казав, що почалась війна. Страшно було всім. Завжди казав, що не переживай, все буде добре. Каже, вони сюди до нас не прийдуть, все буде добре, не переживай, бо я так зразу запанікувала дуже сильно. Казав, що ну, треба буде йти воювати, значить підемо. Всі то всі. Він не боявся, не ховався. Коли вже його забрали, інколи, ну, часто дзвонив до мене, завжди, як щось розкаже, просив, тільки не кажи моїй мамі, він дуже не хотів, щоб вона щось знала, він переживав за неї. Як щось розкаже, каже, тільки, щоб мама не знала, ти ж знаєш, тільки, щоб мама не знала, вона буде переживати. І 25 березня в нього день народження, своє день народження він вже святкував на Донецькій області. Ми його вітали, ну, він не всім признавав, що він уже там, мало хто знав, що він є на передовій. Але він рідко коли щось розказував, він не любив жалітись. В нього завжди що не спитає, все добре. Його спочатку як забрали, він був на полігоні, трохи проходили навчання, потім їх перевезли в інше місто. Ну, в тому місці він буквально тиждень, напевно, побув. Може, й не побув, їх уже перевезли на передову. Вони спочатку були в одному населеному пункті трохи часу, потім перейшли в інше. Але так особи, що там відбувалося, він не дуже розповідав, того, що він казав, що воно вам не треба, ті всі проблеми. А коли вже йому було дуже важко, він хотів поділитися чимось, то бували моменти, казав, в різні ситуації були, що життя перед очима все проходило, що думали, і не виживе. Дуже часто казав, що дійсно наді мною стоїть ангел-охоронець. Я з таких ситуацій виходив, що багато хто не повиходив. Його дуже поважали, його побратими, того, що він ніколи ні з ким не вступав у конфлікти. Казали, що вони навіть не знають, що можна за нього сказати погано. Він навіть погляд поганий не робив в їхню сторону. Багато кому врятував життя. Це був, напевно, найстрашніший момент в нашому житті. Це було близько першої години чи другої дня. До мене зателефонувала тьотя, вся в сльозах, що його немає. Що було далі? Ми всі прибігли сюди до неї. Досі не можна повірити те, що його немає. Це просто велика рана всіх, всієї родини на душі. Він як сонечко був для всіх. Він мав дуже дружні стосунки з моєю мамою, він з нею міг поговорити як з подружкою. Десь через 10 днів він мав прийти додому.
останній раз, як говорила з ним по телефоні, він казав, якщо все буде добре, я на твій день народження прийду вже додому. Ми обов'язково відсвяткуємо і твоє, і моє. Але, на жаль, сталося страшне біля. Для нього головне на першому місці було це мати щось здобути власними силами. Щоб нікого не просити, щоб мати все своє, заробити, так скажемо, власним трудом. Він був найщирішою, найдобрішою людиною. Він завжди ходив щирою посмішкою. Він просто був людиною, з якою було легко. Я хочу, щоб інші люди пам'ятали про нього. Те, що він був такий щирий, відкритий, що він пішов захищати нашу Україну, віддав своє власне життя за наш мирний спокій. Ну, для нас він буде завжди як герой. І хочемо, щоб так само люди пам'ятали як героя. Він так само, як і всі хлопці, поклав голову за нашу Україну, щоб ми жили спокійно, щоб спали спокійно. Ну, для нас він буде завжди герой. Він завжди більше турбувався про інших, ніж про себе. Олексій Стасюк був стрільцем-помічником гранатометника. 19 травня 2023 року його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині. На фасаді Яполицького ліцею на знак шани про полеглих земляків встановили меморіальні дошки. Одна з них і в пам'ять про мужній вчинок та героїзм Олексія Стасюка. Вічна шана герою.